Всьому в Україні на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні в Берліні в нормандському форматі знову зберуться радники лідерів України, Росії, Франції та Німеччини. Від нас їде керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Головна мета переговорів – зменшити розбіжності у поглядах Москви і Києва, зокрема на трактування Мінських угод. Я нагадаю, політичні радники вже збиралися за столом переговорів 26 січня в Парижі. Якщо берлінська зустріч мине вдало, то наступним раундом нормандських перемов має стати зустріч на рівні президентів. Останнє така була ще 2019 року. Від початку цієї доби на фронті відносно тихо. Докладніше про події на передовій розкаже Ігор Левинок. Дорога на війну, вона завжди непроста, а тут ще й погода додає складнощів. Дме такий пронизливий, холодний степовий вітер, дороги всі розкисли, тобто жоден транспорт тут не проїде і десь кілометрів зо три нам треба пройти пішки. Ось там, в тій стороні Дебальцево, а он на тому узгір'ї розташовані ворожі позиції. І от зараз вони якраз мають нас дуже добре бачити. Цю второвану ділянку дороги ворог прострілює, тож рух нею завжди ризик, кажуть військові. Але ми стараємося особо не висовуватися. Продивилися і зразу в укриття заходимо. А спостерігати за ворогом треба пильно. ОБСЄ звітує, супротивник накопичує важку техніку вздовж лінії розмежування. Ну, може і боятися, їм же ж пропаганда їх не розказує, що нам тут Європа передає все на світі. І противобункерні гранатомети, і джавеліни. Техніка з їхнього боку, вона накопичується. І взагалі-то в місті з цією технікою накопичуються фейки, які вони розповсюджують про ймовірний наступ, скажімо, з нашого боку, щоб було потім як виправдатися. І тиші на передовій немає. Щоб спровоцирувати на ответний вогонь, подивитися, де, откуда ми можемо вести вогонь. В окопах чоловіки, які колись мали цивільні професії. Киянин Артем – водій вантажівки, Сергій із Дніпропетровщини – фельдшер. Обидва пішли захищати Україну добровільно. За плечима не один рік війни. Війну додому не пустити. Якщо не варіант відновити поки державний кордон, якщо оборонна війна, то робити так, щоб вона далі не просувалася. Навіть дивишся на Світлодарськ, на той, що світиться. На ці міста і розумієш, що не зря ми тут стоїмо, що там люди хоч мирно живуть. Хай люди вірять, не просто вірять, а в них є всі підстави вірити, сподіватися, бути увіреними в тому, що ми, ну, якби відстоїмо. Тобто це наша земля, її так ніхто не віддасть. Не то, що не віддасть, а гризтимуть всіх будуть. Із Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, новини, телеканал Інтер. Слідчі ДБР розглядають три версії трагедії на Південмаші у Дніпрі, де боєць Нацгвардії Артем Рябчук розстріляв товаришів по службі. Основна – неуставні стосунки. Серед інших – психічне захворювання, перебування в стані афекту та злочин з метою дестабілізувати ситуацію в країні. Нагадаю, 27 січня внаслідок стрілянини на Південмаші загинули четверо нацгвардійців і одна цивільна людина. Ще п'ятеро зазнали поранень. Підозрюваний наразі в СІЗО, йому загрожує довічне ув'язнення. Голова ОБСЄ сьогодні з дводенним візитом прибуде до Києва у столиці. Збігнєв Рау проведе перемови, а також вирушить на лінію розмежування на Сході. А наступного тижня Рау відвідає Москву. Там у нього відбудуться переговори з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим. 130 порцій щодня. У Ужгороді волонтери вже рік готують обідами нужденних. Йдеться не лише про безпритульних. Поїсти приходять і пенсіонери, яким грошей не вистачає на елементарні потреби. А взимку роботи у волонтерів традиційно більше. Більше знають мої колеги. Від самого ранку в Ужгороді на кухні благодійного фонду кипить робота. Це ми на завтра готуємо чай. А це тут від вже готова гречка з м'ясом перемішана. Коли ще прийде час обіду, щоб вже готове було все. Гречка з м'ясом уже готові. Тим часом пані Віра робить салат. Це яка у нас капусточка. Ми собі закладували. Ви самі закладали? Звісно. Да. Ми закладували собі капусту, огірки, малосольні, помідори. Наварили чимало, бо ж нагодувати мають 130 людей.
Ми кормимо пенсіонерів, ми кормимо інвалідів, ми кормимо безхатченків, які зараз ніде не мають. Благодійні обіди для тих, хто потребує, започаткували більше як рік тому. Спочатку готували для півсотні людей, тепер утричі більше. Не відмовляють нікому, але свої правила все ж мають. На підпитку людей не частують. Доки господині ще пораються, на дворі вже є перші відвідувачі. Готують вкуснятину, да. Дуже вкусно. Кожен божий день, кроме суботи. Панові Олександру 57. Чоловік ще не на пенсії, але вже понад рік не має постійної роботи. Підводить здоров'я. Каже, заледве зводить кінці з кінцями. Ну, людей буває так, от 20 до 40 чоловік. Іноді дуже багато. Ну, зима, знаєте, повністю без роботи, тяжкий час. Я сам жив, розведений. Дітям на шию не хочеться дати. Менше вже в Чехії роками, а старший сім'ю має, там мала дитина. Стараюсь карабкатися. А обід уже готовий. Та спочатку... Без миття рук нет ніякого жратву. Усі продукти для безоплатних обідів закуповують коштом фонду, розраховують і на доброчинців. Та допомагають тут не лише хлібом, надають і психологічну підтримку, і поради в пошуках роботи. Даяна Левченко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Київські пригонники приїхали з Кубком із Монако. 5 команд з України змагалися в престижному ралі «Монте-Карло Класік» за участю ретроавтомобілів. Такі заїзди відбуваються вже 111 років поспіль. Однак учасники з нашої країни були представлені на них уперше. З екіпажем, який подолав непросту трасу, спілкувалася Оксана Тупальська. Сергій Малик хизується кубком від автомобільного клубу «Монте-Карло». Його подарували українському екіпажу, який подолав на Запорожці 1969 року випуску конкурсну дистанцію престижного ралі. Дуже приємно. З такого рівня відзнаки дуже рідко заїжджають в Україну. Я хотів саме, щоб наш жовто-синій доїжджав до фінішу, щоб він доїжджав в таких престижних брендових змаганнях. Дуже приємно, що ви до нас приїхали. Круто, що ви вже подолали не одні перегони, і серед них ралі в Монте-Карло. Готували запорожця ось у цій майстерні. За півтора місяці до старту перебрали автівку до гайки. Від підвіски та коробки двигуна до ліхтарів. Двигатель оригінальний, тобто іменно його, там 28 лошадиних сил. Тобто, я ж єдине, що було змінено, це встановлено було електронне зажигання. Все остальное, то есть все в оригинале, то есть все как было с завода. Если правильно разберешь, продефектуешь, соберешь, все правильно, она доедет. У Монте-Карло відбувається два заїзди. Перший – історичний на ретро-автомобілях. Таке собі автодефіле за участі 300 машин. Другий – класік, де 15 автоветеранів змагаються на витривалість. Саме у ньому стартували 5 українських команд – із Києва, Запоріжжя, Львова, Тернополя та Чернівців. Столичний ЗАЗ – єдиний серед наших, хто впорався зі складним маршрутом. За правилами, автомобілі мають подолати 800 метрів рівниною та гірськими пагорбами. Частина учасників заглохли, так і не діставшися фінішу. На складних ділянках деякі водії навіть умовляли місцевих попхнути. Однак цей синьо-жовтий до кінцевої точки докотився легко. Визивало уміління, як то каже, мотор шептав і таке інше. Ну, він класний така, вона добра. Ви знаєте, це ціла епоха на цих машинах їздила людей, покоління. Кілька трюків на льоду показали і мені. На повороті у Горбатому трохи лячно, однак майстер за кермом дає зрозуміти – усе під контролем. Машина їде м'яко, без різких рухів та гальмує упевнено. Оксана Тупальська, Василь Синіцин, новини, телеканал «Інтер». Наступний випуск вийде о 8:00, тоді побачимося, до зустрічі.